обласні чиновники запропонували передати приміщення їдальні облради в оренду приватному підприємцю Наталії Гром. За проектом рішення 235 квадратних метрів на вулиці Винниченка мають віддати за пільговою ціною. Всього лише за 1 гривню на рік. А крім цього, витрати на комунальні послуги та охорону орендованих приміщень візьме на себе управління майном спільної власності Львівської облради. Після обговорення в сесійній залі суперечливе питання не проголосували. Однак його найімовірніше знову розглядатимуть на наступному засіданні 5 грудня. Чому 1 гривня, чому відповідна компенсація платежів? Оскільки, якщо не буде цієї мови, це означає, що вартість харчування буде настільки високою, що туди ніхто не буде ходити і втрачає смисл, так би мовити, там розташовувати заклад харчування. Ми раніше оголошували конкурси на право оренди цих приміщень, так би мовити, на загальних засадах. І ніхто не зголосився, і я впевнений в тому, що не зголоситься. Раніше приміщення для їдальні обласної ради також за пільговою ціною в 1 гривню орендував Львівський професійний коледж готельно-туристичного та ресторанного сервісу. Однак тоді депутати мотивували свої рішення тим, що там зможуть практикувати студенти, а ціни будуть дуже низькими.